Полегеньку всі йдуть, ми підемо. Але зараз трошечки зупиняємо. Вона буде рівно на вершині, вже стільки людей. Ні, брат, нічого. Це нам головне пройти оцей кусочок, який перед нами. Це мала Говерла. Машина. І як тільки ми туди піднімемось, там такий буде довший привал. Мала Говерла чи це не? А це ще не Говерла, так? Оце мала Говерла? Ну, на саму вершину вже легше. Там на самій верхівці. А, ото велика, так? Ні, то ще не Господи. Та нічого там страшного нема. Це саме складне просто перед нами. Ми це зараз за 40 хвилин піднімаємо за півгодини. Ну так. Нам показали, що нас чекає. Там так само ще. Покажіть, щоб люди знали, що це. Так само місцями навіть ідіть. Бачите, як там люди йдуть один за одним, один за одним. У нас тут можна трохи ліву, трохи праву. Так і скажіть. Ти себе добре почуваєш? Thank you.